працювати в одних з найбільших центрів і кардіологічних, і травматологічних Європи. Це був неймовірний досвід, на мою думку. Тому що ми змогли стикнутися із проблемами, які стосуються системи медичної освіти у Британії, зрозуміти, які проблеми є у нас. Ми змогли пройти з пацієнтами шлях від швидкої допомоги до їх операції, до швів, до реанімації. Ми стикнулися з тим, що подивились, як сповіщують погані новини, як правильно спілкуватись, як примінити ці теоретичні знання, які ми здобули за весь цей час на практиці, тому що нам, звичайно, цього не вистачало. Це не проблема нашого університету, це проблема того часу, в якому ми опинились. На жаль, студенти були трошки обмежені в можливостях, а ця можливість побувати на такій практиці, вона стала для нас відкриттям, на мою думку. Ну, це був дуже цікавий експіріенс, тому що, по-перше, це Лондон, це Британія, це дивовижна країна, дивовижне місто. Щодо практики, ми були в дуже престижних госпіталях, лікарнях, таких як St. Bart's Hospital і Royal London Hospital. Це був неймовірний для нас досвід. Ми побачили багато нових технологій, які вони використовують в повсякденному житті для лікування хворих. Ми побачили відкриту операцію на серці, яка дуже нас здивувала. І нам дуже сподобалось то, як лікарі хотіли нам допомогти в навчанні. Мені дуже сподобалась ротація саме у відділенні травми, тому що ми побачили велику кількість важких травм і велику кількість операцій, побачили різні методи лікування цих травм, як вони в Британії це роблять саме. І, до речі, ми визвалися допомогти у перекладі моделі прогнозування судинної травми. Це програма, яка була розроблена за допомогою декількох судинних хірургів та хірургів-травматологів у Британії. І вона розроблена для того, щоб допомогти військовим хірургам під час військових дій, бойових дій, для того, щоб спрогнозувати, чи потрібна ампутація у якійсь певній ситуації, і чи вона потрібна, і наскільки вона буде успішна. Кардіологія, слід зазначити, що це, як нам сказали, найбільший кардіологічний центр Європи, тобто це величезна система, яка дуже злагоджено працює не тільки на консультування, але й на оперативні втручання, на діагностику. І ми мали можливість подивитись на усе з цього. Тобто і на швидку допомогу, і на УЗД-дослідження. Мали допомогу, змогу спробувати самостійно це зробити, що було дуже великою вдачею. Мене здивувало обладнання в операційних. Ти заходиш, ти як потрапляєш в майбутнє, тому що там стільки багато невідомих нам приладів, стільки технологій. Це як гігантська машина навколо пацієнта, який лежить на столі. Та, зрозуміло, багато таких приладів використовується і в звичайних палатах. Звичайно, таке обладнання не в кожній у них в лікарні. Нам студенти розповідали, що це ми попали в найбільші лікарні. Звичайно, там є поменше лікарні, де менше обладнання, але це як дуже великі приклади для нас. Останньою ротацією була акушерство та гінекологія. Мене вона вразила найбільше, тому що на акушерстві гінекології ми мали змогу і поасистувати на операціях. Ми мали змогу не тільки подивитись на те, як взаємодіяти з пацієнтами та спробувати це зробити, але й ми подивились на те, як народжується життя. Ми подивились на те, як реанімують маленьких дітей, наскільки це
важка робота, дійсно важка робота. Там пацієнти бувають з різних країн. Ми зустрічали лікаря з Єгипту, ми зустрічали просто звичайних людей. Ми зустріли пацієнта з України навіть. Ми зустріли професора-гематолога, який викладав в Лондоні, в University College. Ми знайшли його сторінку в Вікіпедії навіть. Але, звичайно, він видав дуже популярну книжку по гематології. Ми не очікували зустріти таку велику людину серед пацієнтів. Але це був дуже цікавий досвід з ним поспілкуватися.